Вітаю вас. У Житомирі 21 березня. В ефірі СК1. Випуск новин. Далі говоримо про таке. Поки міський голова у відрядженні, під його вікнами активісти мітингують. Зубна паста, налисники та електроподовжувач. Житомирська поліція встановлює авторів схованок наркотиків у передачах для засуджених. У ЖДТУ розпочався всеукраїнський конкурс серед студентів-науковців за напрямком підприємництво. Про ці та інші новини – далі. Звіту про використання бюджетних грошей та виконання передвиборних обіцянок вимагали активісти від міського голови. Вони зібралися на мітинг біля міської ради під вікнами кабінету Сергія Сухомлина. Кілька десятків молодиків притягли урну з фото місцевих лідерів. Вони наголошували про свою вимогу Сухомлину публічно звітувати про роботу. Раніше вони кілька разів зверталися до міського голови з такими пропозиціями. Допоки молодики мітингували, міський голова перебував у відрядженні у столиці. Ну, прийшли псевдоактивісти, да, які відстоюють бізнес-інтерес. Це той самий Федірко, да, якого часом активісти звинувачували в розкраданні грошей Майдану і так далі. Той самий Роман Кучер, якого знесли палатку, да, яка незаконно вела торгівлю на біля стадіону Полісся. Це люди, ну, які хочуть вирішити свої питання. Ми не можемо звітувати щотижня, якщо хтось приходить. Завтра я захочу, щоб він звітував, і він має звітувати мені. Житомирський міський голова запропонував написати заяву на звільнення Наталії Чиж, секретарю міськради. Про це стало відомо від нардепа Олега Березюка, голови фракції «Об'єднання "Самопоміч". Про ситуацію пишуть і на офіційній сторінці «Об'єднання "Самопоміч». Олег Березюк стверджує, міському голові Сухомлину наказ всіх "Самопомічі" рвати дали з Києва. Очільник Житомира підтвердив, що пропонував секретарю міськради Чиж написати заяву на звільнення. Він пояснив, що це пов'язано із затриманням на хабарі її підлеглого начальника комунального підприємства КП «Парк». Нагадаємо, що в кабінеті секретаря міськради Наталії Чиж близько тижня тому співробітники СБУ проводили обшуки. Заява аноніма. Ігноруючи звернення міського голови під час сесії міської ради 9 березня, працівники Житомирського відділу поліції вирішили розглядати звернення аноніма. Так відповіли на інформаційний запит журналістів каналу СК1, коли ми цікавилися, як правоохоронці зреагували на скандальний інцидент під час засідання сесії міської ради. Нагадаю, активісти в камуфляжі блокували роботу сесії, а також зайняли президію та тиснули на депутатів та міського голову. У листі відповіді поліція інформує, 9 березня надійшло анонімне телефонне повідомлення до Житомирського відділу поліції. Заяв та повідомлень від депутатів, міського голови та присутніх інших осіб не надходило. А заклик мера щодо забезпечення порядку на сесії назвали запрошенням. Після запрошення міським головою здійснювали забезпечення публічної безпеки і порядку під час засідання сесії Житомирської міської ради. Вживали превентивні заходи та проводили роз'яснювальну роботу щодо неприпустимості вчинення правопорушень. Також варто вказати, що журналіст нашого каналу скаржився до поліції щодо перешкоджання професійної діяльності. Проігнорувавши нашу заяву вперше після повторного повідомлення про кримінальне правопорушення, все ж таки розпочали кримінальне провадження. Однак не за перешкоджання професійній діяльності журналістів, а за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Ми будемо в подальшому відстежувати розслідування вказаного провадження та правильну кваліфікацію кримінального правопорушення та повідомляти громадян про їх результати. Я йому не зламаю, Інтересно, що там? Тюрму ж не посадять? Ні. Буде просто штраф? Так. Ну, давайте отак зараз зробимо. Разом зупинимо туберкульоз. Саме таку назву має компанія проти цього захворювання на Житомирщині. 24 березня – Всесвітній день боротьби із туберкульозом. Тому в Житомирському інституті медсестринства зібрались спеціалісти, аби визначити, як упередити та ефективно лікувати цей недуг. Деталі дивіться у сюжеті. Майже 8 сотень жителів Житомирщини захворіли на туберкульоз минулого року. Смертність зростає. Торік від туберкульозу померло 134 людини. Медики взялись за профілактику. Ми проводимо місячник боротьби з туберкульозом в Житомирській області. Це надзвичайно актуально. Тільки на 8% дітей в Україні захворіло більше за минулий рік. Взагалі ж ця хвороба не є чисто медичною проблемою. Це соціальна хвороба. Голова
Асоціації медичних сестер впевнена, що робота її колег є основою у боротьбі з туберкульозом. Медичні сестри можуть зіграти велику роль в подоланні і в профілактиці цього захворювання. Треба працювати як з людьми, які хворими, так і з їхніми родичами розказати. Сьогодні стоїть освітня робота, розказати і мамам про правила профілактики, про переваги профілактики, щеплення для малюків. Імунізація населення – спосіб запобігти соціальним хворобам, зокрема й туберкульозу, переконують медики. Але медична сестра не повинна нехтувати і власною безпекою. Важливо, щоб медичні працівники пам'ятали про те, що туберкульоз є небезпечним захворюванням, не нехтували правилами особистого захисту. Обов'язково при працевлаштуванні на робоче місце з ними проводяться бесіди, постійно з ними проводяться на робочих місцях заняття. Про туберкульоз та його профілактику потрібно знати. Проблема соціальна, знаєш, маєш можливість уникнути. Костянтин Касьян, Ніна Корецька, Леонід Предаченко, телеканал СК1. У протокол 5-го засідання Ради регіонального розвитку внесли на розгляд питання пониження вартості електроенергії для підприємств електротранспорту. Таку пропозицію вніс житомирський міський голова Сергій Сухомлин. З 1 січня 2017 року Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, для підприємств електротранспорту був збільшений коефіцієнт на енергоносії. Через це вартість електроенергії для електротранспорту подорожчала у 2 рази. Від початку АТО Житомирський бронетанковий завод активно почав модернізувати та ремонтувати бронетехніку, яка згодом відправлялась на передову. Техніку отримували майже всі підрозділи Збройних сил України, в тому числі і 54-й окремий розвідувальний батальйон. Сьогодні командування батальйону відвідало оборонне підприємство, аби подякувати колективу за його роботу та підтримку. Командування 54-го розвідувального батальйону відвідало трудовий колектив Житомирського бронетанкового заводу. Приїздили віддячити за їхню роботу з відновлення бойової техніки. За словами заступника командира батальйону, техніка, яка після відновлення використовувалася ними під час бойових дій, показала себе якнайкраще. Отримали з заводу 6 одиниць бронетанкової техніки. Це стосується 6 одиниць БМП-2. І одну одиницю БТР-80. Техніка заводу показала, як найкраща техніка. За словами керівника заводу, на передову відправили майже 300 одиниць відремонтованої та модернізованої техніки. Більше як 200 разів завод відправляв на передову ремонтні бригади, які на місцях ремонтували техніку військових підрозділів. Колектив бронетанкового заводу пишається своїм вкладом у підтримку обороноздатності країни. Наші хлопці, які стоять на передовій, оснащені технікою. Слава Богу, сьогодні ми не такі, скажімо так, без зуби. Володимир Степанюк майже 30 років тестує озброєння на бронетанковому заводі. Він наголошує, що завод відмовився від запчастин російського виробництва. Нині використовують тільки українські модулі. Машина, яка йде на передову від заводу, повністю готова до бойового використання. Модернізація башті БМП-1, яка встановлюється зараз на БТРи, на МТЛБ і в тому числі у нас на заводі на БМП-1. Повністю башня та українського производства. Ну, звісно, ми перед відправкою ребятам в армію производимо повністю обстріл пулемета, пушки, тобто всього вооруження, яке стоїть на башні. І повністю машину віддаємо війська, вже готові одразу йти в бой. На цей рік завод отримав держзамовлення на ремонт 70 одиниць бронетехніки. Олексій Андріюк, Ігор Андрух, телеканал СК1. Зубна паста, налисники та електропродовжувач. Житомирська поліція встановлює авторів схованок наркотиків у передачах для засуджених. З початку року поліцією розпочато 6 кримінальних проваджень за фактами потрапляння до ув'язнених наркотичних засобів у продуктах харчування, засобах гігієни та інших речах. Оперативники управління протидії наркозлочинності ГУНП наразі встановили особи, причетних у 4 випадках. Тривають подальші слідчо-розшукові заходи. Молоді науковці з усієї України приїхали до Житомирського державного технологічного університету, аби представити свої роботи. Студенти, які навчаються підприємництву, розповідали про свої проекти. Ці ідеї в майбутньому вони планують втілити в життя. Деталі наукових економічних розробок у сюжеті наших журналістів.
До ЖДТУ сьогодні з'їхались 30 студентів із 18 вишів України. Вони представили наукові роботи за напрямком підприємництво. Ярослав приїхав з Харкова, аби розповісти про розробку свого міні-підприємства. Зізнається, що в Житомирі вперше, але Житомирський технологічний університет вразив його. Моя робота на тему «Макаронний цех» – це міні-підприємство, яке я розрахував економічно. Чому обрав цю тему? Тому що виробничий процес може йти цілодобово, це не дає збій виробництві, і ми склали таке міні-підприємство, яке може оточувати сусідні регіони. Це дуже привабливо, бо сільське господарство треба підіймати в нашій країні. Хотілося б побачити талановитих студентів, які мають яскраво захистити свої стартапи, свої проекти, які в майбутньому мають привести до капіталізації великих вже підприємств. Павло навчається в столиці, працює над проектом, який спростить життя студентам. Моя тема – інтелектуальна інноваційна модель молодіжного підприємництва. І взагалі я буду на ній представляти реальний проект, який ми реалізували з моїми знайомими друзями. Це проект, який зроблений студентами для студентів. Йому немає аналогів на ринку, і ми якби в одному місці зосереджуємо всі пропозиції для студентів, щоб можна було легко їх знайти в будь-якому місці, і плюс там будуть бонуси для студентів. У конкурсі взяли участь і житомирські виші, зокрема агроуніверситет. Це суть ідеї полягає відродженню сільських територій за принципом родової садиби. Надати законодавче право кожному громадянину України отримати 1 гектар землі безоплатно, без права продажу, з правом передачі лише у спадок. Таким чином ми нівелюємо якраз продаж землі, відповідно, систему цих відносин, коли хтось цим зловживає. З іншої точки зору, кожен отримує таку маленьку батьківщину. Студентська наукова конференція триватиме 2 дні. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1. Діти сонця – особливі дітки. Вони, як і всі, потребують розуміння оточуючих. Щороку громадськість проводить акції для співпраці людей з сонячними людьми та закликає ставитись до них як до рівних. Хто ці люди та чим живуть, дізнавались наші журналісти. 21 березня щорічно відзначають Міжнародний день дитини із синдромом Дауна. Але хто ці люди і чому ми вважаємо їх особливими? Зв'язана з неповною дієздатністю людини. Може бути від того, що батьки вели неправильний образ життя, бо це може бути спадковим. Хромосомний перелом – це врождене. Вони зразу їх видно, як тільки побачиш, розкоси, глаза, улыбки такие, округлые лица, и це не лікується. Это дополнительная хромосомка у деток, и взрослых, они рождаются. Они видят немножко мир по-другому. Нет, не лечится. Это не болезнь. Пані Наталія – мама особливого хлопчика. Каже, що оточуючі сприймають і навіть дивляться на таких діток неоднозначно. Хтось співчуває, а хтось навіть боїться. А привезти сина у звичайний садочок виявилось проблемою. Ми пішли в звичайний садочок, складнощі були. Пише причину. Вона відмовилась писати причину, але мені розказує, що ви розумієте, у нас садочок малий, у нас немає спеціалізованих груп. Синдром Дауна – генетична аномалія, при якій в організмі людини з'являється додаткова хромосома. Причини досі не вивчені. Сніжана Кісішвілі вирішила допомагати батькам, які виховують таких діток. Ми 5 років назад організовувалися так, 2-3 мами на кухонці зібралися в розвиваючому центрі, і ми вирішили, що нам потрібно розвиватися. Якщо ми не будемо щось складати в своїх дітей, в принципі, з цього нічого і не вийде. Дитина, у якої діагностували синдром, має шанс на звичайне життя. Сила та витримка батьків на ранніх етапах розвитку та заняття з реабілітації дає позитивні результати. Логопедична робота, така корекційна робота, вона починається з перших місяців життя такої дитинки. Коли починає працювати бажано з 3 місяців, це вже має включитися в роботу фахівець фізичної реабілітації, масажистів. Можемо дійти такого рівня, коли дитина 6-8 років з синдромом Дауна, вона майже може не відрізнятися від
діток психосоматичних, тобто дітей з нормальним рівнем розвитку. Я такий, як ти. Ми не різні. Я один з вас. Такі назви акції, що направлені донести інформацію громадськості про синдром. Фільми, соціальна активність – все це направлено на інформування та підтримку сімей, які виховують особливих діток. Житомирська школа-інтернат щорічно провела концерт, у якому беруть участь її вихованці. Сьогодні ми захотіли запросити до себе гостей для того, щоб об'єднати зусилля нашої громади в тому, щоб допомагати цим дітям, сім'ям, щоб батьки знали, куди можна звернутися для того, щоб навчати дитинку. Громадська організація «Діти Сонця» проводить благодійну акцію «Кольорові шкарпетки». До неї щорічно долучається громадськість. Коли прикладаєш п'яточка до п'яточки, вони означають ось таку хромосому, так показують. Коли людина одягає на себе такий незвичайний аксесуар, там чи галстук, чи буде там якась краватка, коли люди йдуть зі сторони, дивляться на тебе, що ти одягнув таке незвичне для всіх, от щоб відчути себе, як відчувають себе люди з синдромом Дауна, коли на них звертають увагу. Виникла ідея взагалі завести ці шкарпетки в Харків, тому що в Харкові знаходиться Українська академія лідерства. Я привіз такий якби тренд яскравих шкарпеток. Ось я постійно ношу ось такі яскраві шкарпетки. Ось і такого плану шкарпетки вони зацікавлять студентів. В більшості країн люди із синдромом Дауна мають активне суспільне життя. Серед них ресторатори, актори, бізнесмени і навіть адвокати. Сонячні діти – люди без гену зла, підкреслюють психологи. В цьому їхня особливість. Лілія Аржанова, Дмитро Тітинок, телеканал СК1. Ляльковий театр – це особлива вистава, головні герої, які ляльки. Проте керують ними живі люди – лялькарі. Наші журналісти зазирнули за ширму і дізнались, що там відбувається та хто ховається за казковими героями. Пан Сергій – колишній залізничник. Коли втратив роботу, взявся за старе захоплення – ліпити ляльок. Нині він працює майстром в Житомирському академічному театрі ляльок. Їм присвятив 3 десятиліття, а вже 5 років його творіння радують дітвору. П'ять років тому його помітив директор Житомирського академічного лялькового театру. Я вже создав колекцію портретних кукол, політиків і так далі. Така от, як би, случайність, не случайна, да, підвернувся я і з тих пор я от здесь працюю. В очах Сергія радість, коли згадує, як зробив свою першу ляльку-маріонетку. Я просто вчився робити маріонетку от на цій куклі. І вона висіла у мене десь рік після того, як я її зробив. Висить просто кукла. Я на неї смотрю, думаю, ну а чого ж вона висить? Ну вийду-ка я з нею на вулицю. Я взяв куклу, я взяв шляпу, от, зробив їй небольшой рояль і вийшов. Я побачив, що це, ну, це нравиться. Сьогодні Сергій Соловйов доволі популярний лялькар. Він організовує лялькові вистави просто неба, не вимагаючи грошей. Головна ціна – щирі емоції. Діти, родителі і дідусі, і бабусі становяться одного возрасту. Якщо собака гавкає, то не бояться собаку. Вони розмовляють з куклою, вони слухають, вони плачуть. Дорослі – а в душі діти. За допомогою ляльок актори лялькового театру створюють казку та дарують її глядачам. Актор театру ляльок не може бути тільки на роботі. Це спосіб життя, коли актор віддається в повній мірі глядачу, і глядач віддає свою енергію глядачу, актору. Це, як кажуть так, накатом виходить епофей всієї вистави. І професія, і хобі. Я себе відчуваю дитиною, навіть своїх скільки-то там років, але дитя залишається в мені всередині, і я цю свою енергію дитячу також віддаю своїм діткам, яких бачу перед собою. Виходиш, відпрацював виставу, так, важко, виснажився, але ці приємні емоції, які залишаються від спілкування з дітьми, налаштовують працювати, творити щось нове і дарувати знову з дня в день нову радість.
Ляльковий театр – це яскравий спосіб донести свою історію не лише дитині, а й дорослому. Це один з методів виховання живою казкою. Лілія Аржанова, Дмитро Тітинок, телеканал СК1. Житомирський сміттєвий полігон переповнений. Рівень фільтрату постійно збільшується. Фільтрат – це стоки сполуки, які утворюються від гниття і розпаду відходів. Щоб захиститися від потрапляння цих сполук у ґрунт, потрібно добудувати захисну дамбу. Минулого тижня активісти забили на сполох, бо через рясні дощі фільтрат переливався через бар'єр. Цими днями ситуація повторилася. Про масштаби екологічного лиха дізнавався наш журналіст. Ситуація дуже загрозлива, сміттєзвалище збільшується, розростає, і незабаром вже воно буде на території ось цього прекрасного лісу. Житомирський полігон твердих побутових відходів працює в місті вже 60 років. Його територія складає 22 гектари. За рік в середньому надходить майже 500 тисяч кубометрів побутових відходів. Об'єми сміття зростають, а сніг та дощ провокують збільшення рівня хімічних стоків. Тому дамби, споруджені ще декілька років тому, вже не стримують потоку фільтрату. Що таке фільтрат? Це рідка частина, рідка фракція побутових відходів, які виділяються на тілі полігону внаслідок гниття продуктів органічного походження. Минулого року вже ремонтували дамбу, але грошей було замало, тому полагодили не все, пояснює інженер Кудак. У минулому році найбільш проблемне місце дамби – це було це місце, де ми зараз з вами знаходимося. Тут була встановлена опора електропередач, яка з'єднувалася з тим стовпом і постачала електричну енергію звідти на гаражний кооператив «Простір». В минулому році, ви бачите, рівень дамби було підвищено в значній мірі, опору було перенесено, встановлено на територію гаражного кооперативу. Тут зараз загрози щодо перетікання ніякої взагалі немає, тому що тут було дійсно проведена велика робота, розширено це місце, тому що найбільше навантаження від фільтраційних вод припадає саме на цю частину. Сміттєве звалище – місце підвищеної екологічної небезпеки, і дамба – це одна з головних захисних споруд. Вона має стримувати відходи, аби ті не потрапляли у ґрунтові води. Роль дамби – це гідротехнічна споруда, яка виконує роль замка. По суті, гідрозамок для запобігання поширенню фільтраційних вод за межі території полігону ТПВ. Зараз ми знаходимося на тій частині, що була реконструйована в 2014 році. Це в межах того фінансування, що було виділено на минулий рік. Зараз на полігоні є кілька аварійних ділянок. Працівники КТП ремонтують їх самотужки. Тут було виявлено місце витікання фільтрату. Зараз воно тимчасово працівниками КТП було ліквідовано. Витікання зараз не відбувається. Далі пан Андрій Кудак показує, звідки витікав фільтрат. Щоб зупинити витік їдкого фільтрату, працівники наклали мішки з глиною. І звітують, що проблему тимчасово вирішили. Два тижні тому з міського бюджету виділили гроші на капітальний ремонт дамби. Працівники кажуть, що працювати їм заважає погода. За ці кошти, що було виділено в цьому році для капітального ремонту дамби, передбачено розширення існуючого земляного валу дамби, проведення її до краю полігону того, що знаходиться з цієї сторони, також повне закільцювання фільтраційних відстійників з їх нарощення. Житомирський сміттєполігон переповнений, а міська влада півтора десятиліття говорить про пошуки інвесторів та обіцяє спорудити переробний завод. Допоки жодна компанія не взяла за переробку та утилізацію сміття, активісти стверджують, що за рекультивізацію земель влада не береться. І мені, наприклад, приходили відповіді від пана Фещенка, що сміттєзвалище налагоджує свою роботу, бо ведуться під'їзні шляхи, збираються проводити освітлення на сміттєзвалищі, збираються ставити камери спостереження, збираються будувати дамбу. Ви могли засвідчитись, ми пройшли. Це просто куча грошей нікуди, в грязь. Навіщо це робити, якщо сміттєзвалище треба рекультивувати? Щоденно на міський полігон вивозять майже 1500 кубометрів відходів. Костянтин Касьян, Артем Цівко, телеканал СК1. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 21 березня. Сьогодні випуску про чемпіонський заїзд житомирських кікбоксерів до Вінниці, тренерські проблеми київського «Динамо» і українку «Варвенець» як кращого біатлонного снайпера. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомирські кікбоксери повернулись з чемпіонату Вінницької області. Підсумок для представників Житомирщини – 7 золотих медалей, 4 срібла і 1 бронза. Чемпіонами Вінниччини стали одразу п'ятеро підопічних тренера В'ячеслава Гопанчука – Антонюк, Абрамович, Лазар, Мельник та Фролов. І двоє вихованців Олега Коденського з Бердичева – Сінько та Городиський. Це був останній подібний турнір перед чемпіонатом України з кікбоксингу ВАКО серед команд спортивних шкіл та клубів, який стартує 6 квітня у Броварах. Футбол, чутки у мережі проти Сергія Реброва. У ЗМІ активно поширюються чутки про те, що «Динамо» не планує підписувати нову угоду з нинішнім тренером. Контракт завершується влітку цього року. Журналісти та футбольні аналітики не соромляться робити прогнози щодо можливої заміни Реброву. Серед потенційних кандидатів – екс-динамівці Юрій Калитвинцев, Олександр Хацкевич та Олег Лужний. До цього чутки сватили до тренерського містка «Динамо» Віктора Скрипника і Романа Григорчука. Біатлон українку визнано найкращим снайпером сезону. Ірина Варвенець продемонструвала найкращу стрільбу впродовж етапів Кубку світу. Українка хибала лише 24 рази при 293 пострілах. Відсоток точності – 91,8. Найефективнішою Варвенець була у естафетних перегонах – 73 постріли і лише 3 похибки. А от серед найбільш швидкісних спортсменок Ірина лише 91-ша. У загальному заліку Варвенець – 41-ша. Найкраща серед українок у списку – Юлія Джима, яка посідає 8-му позицію. На французьку біатлоністку стрибнула білка. Сталося це на 9-му етапі Кубку світу в Осло. Білка напала на Жюстін Бреза під час гонки з масовим стартом. Біатлоністка не постраждала і продовжила свій виступ. Цікаво, що левова частина інтернет-порталів у заголовках статей про подію використовує цей факт як наїзд біатлоністки на білку. Тварина також не постраждала. Друга дояла ве спринту, третій ве стігачце. Na premiérové vítězství. A jejej, tam veverka dokonce nám přeběhla přes cestu. Tak to se málo kdy vidí. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.